Hello, Friendly, з вами Денис Френдлі. Знімаємо зараз реакцію на молочний шоколад Несквік. Я хотів його зняти, я купив, самі знаєте, коли я розказував, щоб ми сьогодні його прореагували. Поїхали до заставки. Ну так. Денис дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... А що тут не пише? Ага, все, знайшов. Несквік шоколад молочний з начинкою. Так, дуже молочний. Молочний шоколад, начинка з молоком. З молоком попробуємо самий. І також з кавою. З кавою і без, так. Поїхали їсти. Цей чудовий, причудовий Несквік. Що ж, давайте починати. Так, я не знаю, що купити мені сьогодні на вечір. Подивимося, час покажемо. Так, поїхали. Так, що я не знаю, добре видно. Поїхали. Ага, ще я хочу вам показати перш ніж ми почнемо, добре пачечку. Значить, тут пише, наш шоколад не тільки смакує добре, але й робить добрий спалах. Допомагає покращити життя фермерів, які вирощують какао та їхні сімей, отримуючи какао-продукти для нашого шоколаду через програми Nestle, Cocoan Plan та Rayfon... Forest Alliance. До речі, Nestle так і не пішов з ринку Росії, походу, що він ще там продовжує працювати. Ну, не знаю, треба загуглити. Здається, ще не пішов. Тому, ну, добре. Потім піде, так. Так, до 30 жовтня 23-го, ми поїмо 30.04. Так, сортую відповідально. Ось такий класний мені сподобався Несквік, як вони його анімували вже, у 3D зробили, бо то був Несквік такий, ну, самі знаєте, хто їв ті вафельки, цукерки, батончики, то були просто такий мультяшний комп'ютерний Несквік, тепер у 3D вони його зробили, що доволі набагато покращило дизайн самої шоколадки. Та. Типу це як талісман їхнього, ну дизайн, це типу логотип, ну типу головний персонаж цієї фірми Несквік, та? Типу головний герой цього Несквіка, і вони гарно його анімували. Поїхали їсти все. Так, а ну, вау. Шоколад Несквік я ще не їв, Мілка їли. Ми їли, ну що, пластівці Несквік, батончики Несквік, цукерки, а от шоколад вперше. Тому поїхали, так. Вау. Я думаю, буде писати Несквік, тут нічого не пише. Окей, нема то нема, добре. Лишимо на YouTube Short. Скільки рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бо я думаю 11. 10 штук, значить можна одну лишити. Більше нам не треба на YouTube Short, розумієте? Ще лишилися за попередні там реакції. Палички недоїдені, ще маємо то доїдати. Тому багато не лишаю. Та. Оце лишимо на YouTube Short, я відклав. Все, поїхали їсти. А ну давайте. Доволі така. Зразу 10 балів, дуже смачно. Таке кіндер-сюрприз. Але може і смачніше, так. Супер. Завжди пам'ятаю. А, ще каву Несквік я пив, так. У нього завжди ця петля закручувалася у рекламі. Він зразу пив з трубочки, в нього спінером закрутилася та прическа в нього, так. Це ностальгія, так. Коротше, давайте окремо шоколад, окремо молоко. Так. Так, а чи ти? Шоколад. Тут все буде по 10. Нема таке, що тут буде 9. Тут все мені подобається, тут все ідеальне. Дуже все смачно. Але давайте... Аби затягнути трохи відео, то окремо молочний шоколад, потім самий шоколад, потім молочний. Я рахую, а тут написано 10 шматочків. І на що я рахував? Перевірити, ну, переконатися. Добре, довіряю, провіряю. Все, добре. Можна забирати, так. Так, злиться. Так, добре, тепер молоко. Ну, типа, молочний шоколад, так. Начинка, так.
Все тупо 10. Ми ще не дочитали. Какао отримане із застосування методів стійкого та відновленого господарювання. Блін, от я придурок. Несвика порізав. Бачите, ну. Зато є мотивація для наступного ще раз купити відео. Ще раз купити цю шоколад, щоб прорвати його з йогуртом та. І зберегти упаковку. Та нічого, можна скотчем ще заклеїти. Просто я думав, знаєте, може його вирізати. Мені дуже подобається. Ну нічого, він, в принципі, ще тут цілий. Ну вже, насрати. Та, поїхали. Добре, а зараз ми пробуємо з кавою. Теж буде десятка, але давайте переконаємось. Кава. Кава нормальна. О, то на 10:30 відеокліп. Думаю, я встигну. Я зроблю відеокліп на це відео. Ну, типу, під це відео поставлю музику, так. Ну, 10, так. Але треба сюди цукор додати. Бо самому несколько 10, а каві десь 9-8. Пішли дати цукор. Я тут, ви чекайте. До речі, я вам розказую, що я брав ноутбук. Ну там з монітором теж, бо ноутбук не робив, а на монітор, типу, подивитися зображення. Щоб обрізати з того каналу свого першого страйк. Вчора пробували підключати, там один шнур мама не взяла, доведеться в понеділок, аби вона брала. І потім вже пізніше я то зроблю. Та. Ну тобто завтра. Та. Я і сьогодні так не планував, бо у мене купа сьогодні зйомок, але... Хай буде завтра, окей. Добре, я дав трошки більше солодко. Цукру. Так, поїхали. Ця шоколадка 36 чимось гривень. Ну, в принципі, не так дорого, але зуби болять там. Так. Не знаю, напевно, то на YouTube Shorts вже пізніше з'їм, бо я вже цього наївся. Мої макаронів і несквіка. Покажіть під цим відео любов вашу. Ви писали мені, чекаю несквік, хочу несквіка цього шоколаду. Якщо це так, давай, якщо це так, напишіть під цим відео 20 коментарів, хоча б, щоб доказало вашу любов, але не зможете, тоді 10 лайків, не знаю, як хочете. Просто прошу про підтримку нових відосів, так. Все, там залишки кави вже можна не допивати. Давайте вже попробуємо розтопити ще один. Оце кинемо розтопити. Та, по того, що ми не знаємо. Бо кіндер ми топили. Та, я хочу це ще розтопити, попробуйте. Хочу розтопити. Попробувати, який на смак розтоплений. Тому я йду по тарілку. Ну, я там поставлю, зараз ви побачите. Я йду розтоплювати. Так, не знаю. Ходімо, зараз поставимо. Розтопимо там. Бо я ще хочу спробувати розтоплений шоколад Несквік. Коротше, поставив ще раз зігріватися, бо тут стояло на нерозморозці, треба було сюди, щоб повністю максимально гріло. Воно зараз розтопить. Так само вчора було ще, коротше, цей монітор, що може завтра. Ну, коротше, мама пішла з кухні, але тут ми вже почали в себе, дознімуємо у себе, та. Де почали, там і закінчимо, та. Тому чекаємо вже це. Та й такі справи. А сьогодні
Така гарна погода, бачите. Така сонячна, файно, але тут таке. Добре, все, а ну тепер. Ага, вже є. Але знаєте, я наївся, то я вже не гонця їсти, але окей. Попробуємо та з'їмо. Тепленька тарілочка. Так. Давайте. Фу, я вже не гонця не. Я знаю, я свик смішний, але як багато ти щось їш, то не гонця. Може їсти, так. Добре, давайте зацінимо тепер розтопляючий тест. Якось такий стікаючий. Я вам скажу, краще розтоплене, чи? Ну, може навіть краще розтоплене, бо воно таке ніжніше більш. А то просто тверде, може і краще. Дивлячись, як ви хочете. Ну, то саме, що ми кіндер топили, той самий смак. Коротше, смачно, так. Але мені вже нудно від цього. Ну, бо я вже переївся там. Ой. Та ютуб-шорти вийдуть з цим трошки пізніше, бо я вже не вам то все їсти, розумієте. У мене ще лишилися ті палички, що ми не доїли, маю сьогодні, напевно, доїсти. Швидше їх би доїв, ніж. У мене ще лишилися ото, що ми їли від мілки батончики, знаєте? Ото ми теж ще не доїли. А воно часом уже не просрочилося? Ха, треба подивитися. Може і просрочилось, не знаю. Треба все дивитися, дізнаватися, так. Ну, мені, вроді, розтоплений краще, так. А що там десятка, що тут? Добре, облизувати не будемо. Так. На ще три попереду. Не знаю, я би це вже не їв, бо я вже не гонили. Шоколад добре, просто я наївся вже макаронів. Ти вже трохи цього з'їв, ти вже сам розумієш. Нагадує Bugs Bunny, але Bugs Bunny сірий, це коричний. Якби він був білий або сірий, то та, Bugs Bunny. Ну, це просто Nesquik. Я думаю, зараз їм. Ельза собі лежить. Подивіться, бо то в мене в бардаку ті ігрушки, ти собі лежить, бачите, відпочиває. На кайфі, та. Це Ельза. Ну так, непогана така фігурка. Але мені найбільше з того всього, вроді Олаф сподобно, не знаю. Ну, це такий годний шоколад, але брати, напевно, на більше його вже не буду, бо, ну, забагато мені якось, не знаю. Подивимося, може, десь кажу, що ми з кимось поєднанням, то й можна, так. Я би хотів ще взяти на вечір, ну, ці цукерки, це само собою. Якийсь напій би я на сьогодні ще взяв, бо я вже з вами зранку вже наївся, вже би на вечір щось ми з вами би ще й випили. Але бьорного смака, а цей Red Bull не хочу брати. О! А там був якийсь за 30 гривень енерджайсик. Просто енерджі писав. Давайте то сьогодні, може, візьмемо, точно. Правда, я не знаю. Ну, вже ліпше то, бо Red Bull, я кажу, брати не буду. І тут не ціна грає ролі, а він вже, напевно, зараз Red Bull 50 гривень. Тоді було ж, пам'ятаю, спочатку 45, потім за пару днів 47, зараз точно 50 або 50 чимось. Але тут грає то, що якось стрьомно мені його пити, розумієте, той Red Bull. Хотілося б, але вже обідуся. Тому я візьму якийсь, може, на інший взяти на сьогодні, так. Зачинити з вами на відео.
Так, я не подивився того блогера, коли він цей Несвій купував. Ну, не подивився, то не подивився. Подивився іншим разом. Знаєте, я розумію, смачно. А як ти їш одне і то саме кілька разів, надоїдає. І ти вже їсти його. Я би ще лишив другу, ще оцю одну штучку, якби я знав, що наберу переліди. Знаєте, що я ледве вчора 100 гривень, 100 передів. Тобто навіть не вчора, передучора, направду, про що ми можемо говорити? Не знаю, ні про що. Прикольний заяць. Добре. Ви чекали, то мусимо ще один доїсти все-таки. Давайте. Я вже пообіцяв, що я це з'їм, я це з'їм. Я знаю, ну ви скажете, а що ти, блін, втрачаєш? В шортах може 100 бути, переді може не може бути. Тут тебе взагалі на горизонтальних відео. І 50 переді може не бути. Так, але деколи, бачите, горіховий торт 200 передів, великодній, то з великодним 100 передів, що вже хоч, в принципі, непогано. Ясно, це не набере, але може і набере, не знаю. Деколи може щось теж до 100 передів набрати, але так, то більшість випадків не може, так. Швидше шорти 1000 передів наберуть, ніж тут 100 передів, так. Тому такі справи, подивимося. Але просто тут коментарів більше, так. Що ви вже тут зі мною спілкуєтесь, то вже... Скажем, я це знімаю, горизонтальне відео, раді ваших коментарів. Хоча б тих 15 чи 10, як ви вже там лишите. Бо 20 ви не хочете. Ну таке. Давайте зімнемо, а ну. Чекай, я зможу? Зможу. Так і вам не познімав деревце. Ну, типа, треба буде зняти. Бо завтра вже 1 травня. То ще буде, але потім не буде. Все, останнє. Гарний шоколад, 10 із 10, купуйте, реагуйте зі мною разом і діліться своїми оцінками під цим відео в коментарі, якщо ви купите Несвік. Це ви вже точно маєте у вас бути. Бо то, що, наприклад, вчора сказав, що батончик шоко-чокос, так? Це може бути лише тут, що звикли на базарі привозять. У вас цього не може бути. А от Несвік, я бачу, у великих містах це є. Можете купувати і давати свою оцінку на Несвік під цим відео в коментарях. Так. Тому ось такі справи, я доїдаю. На цьому все, друзі. З'їв, так? Ось такий був Несвік. Це облизувати нема сенсу. Оцінку дав. 10 розтоплений, 10 цілий. Ну, коротше, смачно. Але мені краще все-таки розтоплений. Якби на голодний шлунок, то розтоплений. Він більш такий ніжніший, такий рідкий і краще для мене. А вам рішати, як вам. Тож, да, можете розтопити і написати, як вам краще, так чи так. Чи оригінал, чи розтоплений, в коментарях. З вами був Денис Дружній, радий був всіх вітати на своєму каналі. На вечір чекайте дві реакції. Може, куплю напій сьогодні. Подивимося. Все-таки то енерджайсик. Все, до зв'язку, бувайте. А може, не куплю, не знаю. Подивимося, час покажемо. Ось такий класний Несвік. Всім пока-пока.